Why you hanging on the roof all by yourself? I have an open invitation, but you telling me go get lost. I don't wanna see your face. Yeah, what the hell? So why don't we stay out till the morning light? Cause two wrongs can make a right. We're just doing what we're feeling right now. Some Chardonnay, we camp in the parking lot. Leave traces of plastic cups. We're just doing what we're feeling right now. So what the hell? Великий привіт моїм друзям і всім гостям, котрі завітали на мій канал. Якщо ви ще не підписані, підписуйтесь, будемо з вами дружити. А я запрошую вас в своє нове відео. Сьогоднішнє моє відео – це таке відео мотивація робочого дня. Починаю сьогоднішнє відео вранці і вже перебрала одяг, який мені потрібно попрати, поділила його на дитячий, також на кольоровий і на світлий. І зараз показувала вам капсули, якими я беру. Це капсули від фірми Persil. Вони мені дуже подобаються, тому що дуже гарно пахнуть, дуже приємно. Після цих капсул я вже не завантажую третє полоскання, спеціально не додаю якогось ополіскувача. Мені достатньо просто поставити на три полоскання з цими капсулами, і прекрасно все і переться, і прекрасно одяг пахне. І тепер, коли вже одяг в мене переться, можна я займатися і всіма іншими справами, які в мене є сьогодні заплановані. Підливаю квіти на балконі, це я завжди робила вранці, тобто все літо, хоча тепер можна підливати квіти пізніше, тому що нема такої жари, але все одно я привикла вже підливати їх вранці, тому дотримуюся ось такого свого правила попідливати квіти вранці. Після того, як попідливала квіти, я беруся поправляти стіни, тому що маленька дитина, багато ручок на стіні, багато де він побивав, тому що їздив машинками, ще якимись іншими іграшками. Чоловік також поправляв уже з своєї сторони, а я вирішила попідмальовувати зі своєї сторони. Були навіть вмятини в стінах, такі дирки, чоловік заробив їх, все гарно зашліфував, і мені залишилось тільки підмалювати. Малюю я по кілька разів. Коли фарба підсихала, я приходила і підмальовувала ще раз. Тут я ось в цьому куті малювала, напевно, три рази, а біля балкону у нас помальовано білою фарбою, там мені довелось малювати навіть два дні, тому що була стіна дійсно дуже грязною. Хотілося вже це все поправити, тому що все кидається в очі. Є деякі плями, які можна помити водою, фарба така, що можна її мити, тобто нічого з нею не діється, але є й такі ось плями, які просто не відмиваються і потрібно їх було замалювати. Де були такі менші плями, я малювала пендликом, а вже де була більша така територія для малювання, використовувала валік. Немало часу в мене пішло на це малювання, тому що малювала по кілька разів, а також пендлик потрібно було мити після кожного кольору, тому що в кімнатах у нас різні кольори, світліший, темніший, можливо, на камері так не видно. Наприклад, кухня і столова кімната у нас один колір, гостина кімната інший колір, коридор у нас ще інший колір. Валік лише один, тому доводилось його промивати після кожного кольору. В столовій кімнаті з стола зняла я також скатертину, буду її прати, також фіранку з коридору. Хочу змінити в загальному тут фіранку, тому що захотілося мені якось поміняти трошки тут щось в інтер'єрі і вирішила ось поміняти фіранку. Також буду прати постійну білизну з спальної кімнати, вже зняла її, а ковдру і подушки виношу на балкон. Так як гарна погода, сонечко світить, я люблю винести, щоб все добре провітрилось, підсохло і кімната добре провітриться, тому що вікно буде відкрите і тоді можна буде вже застелити свіжу постіль, свіжу провітрену кімнату. Дитячий матерас також і його постіль також винесла я на балкон. І перед тим, як повісити чисту фіранку, люблю я помити вікна, підвіконники з внутрішньої і зовнішньої сторони, щоб і вікно було чисте, і фіранка також була чиста. Якщо мені не вдається в цей день помити, наприклад, вікно, я обов'язково його помию або пізніше, або помию на наступний день. Тобто я не люблю, коли грязне вікно і на це
це брудне вікно просто повісити чисту фіранку. Люблю вже, якщо я роблю цю роботу, зробити її від початку до кінця, щоб все було чисте. Працюю скатертину для стола в столову кімнату. До того в мене була скатертина в золотому кольорі, і тепер я захотіла трошки поміняти кольори і вирішила дати сірий колір. І ще на посередині цієї скатертини буду застеляти таку салфетку. Вона мені от дуже-дуже подобається. Дуже гарно вона дивиться посередині стола. Ви знаєте, для мене вона підходить і зимою, наприклад, застелити на стіл, також підходить і весною, літом, тобто літом, весною, тому що там є квіти, а зимою мені також вона підходить тим, що вони просто нейтральний колір, білий, сірий, тобто такі кольори якби асоціюються з зимою. Не дивлячись на те, що на скатертині вироблені квіти, все одно мені вони асоціюються з зимою, тому що ось такі кольори зимові. Фіранку також попрацювала, почепила її на вікно, на жалюзі, і жалюзі також протираю. Взагалі, коли прибираю кімнати, стараюсь також протирати їх, тому що там також накопичується багато пилу, потрібно прибирати, витирати так само, як і на світильниках. Тому час від часу я їх також протираю. Показала вам, як виглядає ця фіранка в коридорі. Переходжу тепер до столової кімнати і буду тут також прибирати. Тут повитирала також жалюзі зверху фіранки, я тут не буду прати, але вікно хочу помити, тому що вікно дійсно брудне. Пасунки повертаю на підвіконники і крісла також виставляю на стіл, щоб вони мені не заважали в прибиранні. Буду мити також підлогу під столами, так як вже прибираю тут все. Також попрала скатертину, в загальному повитирала пилюку на комоді, повитирала пилюку на вітринці зі склом. І вже в кінці починаю пилососити, точніше мити підлогу своїм помічником, миючим пилососом. Дуже він мені подобається. Уже майже рік буде, за 2 місяці, як я його маю, і ще ні разу я не пожаліла, що він у мене є. Ні разу у мене не було такої думки, щоб його поміняти, або якісь інші потрібно було купити. Ні, навіть таких думок у мене не було, я дуже ним задоволена. Задоволена, як він миє, задоволена, що він взагалі у мене є. Прекрасний помічник по дому. Повитирала я також ніжки в кріслах і крісла повертаю на місце. Стіл також добре промиваю, щоб не було ніяких плям в загальному, щоб він був чистенький, тому що все одно, якщо проливається щось на скатертину, воно, звичайно, пізніше і на столі буде якісь плями, тому потрібно стіл також добре помити. Вже не говорячи про те, що на ньому стояли крісла. І ось застелила я скатертину цю сіреньку, яку працювала. І подивіться, як красиво виглядає серветка посередині. Дійсно, мені вона дуже-дуже подобається. Така, здається, універсальною, підходить під всі пори року, як я вже казала. Пізніше, коли зима, можна поставити на неї вже інший декор, наприклад, зимовий декор. Він також буде прекрасно її доповнювати. А влітку і вже навесні можна поставити квіточки. І скатертина також квіточки, і також буде красиво це все доповнювалося. Світильники я також помила. Світильник, який над столом, я мию його часто. Так як знаю, що він є над столом, я думаю, що це логічно його часто протирати, тому що навіть якщо відкрити вікно, то все одно бруд буде злітав з цього світильника і падав на стіл, в їжу і так далі. Тому цей світильник, який над столом, потрібно протирати часто, що я й роблю. Мою підлогу в коридорі, відсунула комоду, також помила за нею, щоб було чисто, і переходжу в спальну кімнату. Принесла я нашу ковдру, подушки, і це все буду вже заправляти. Також крестянковий матерац принесла. Також навожу тут порядок, щоб ліжко було вже застелене, була чиста, свіжа посіль. Уже тут все добре провітрилось, інколи я залишаю, що провітрюється до вечора. Навіть забираю ввечері, але сьогодні вирішила
забрати трошки швидше з балкону, просто застелити, щоб вже був тут порядок в спальній кімнаті. І критянкові також міняю постіль, також у нього буде вже чистенька постіль. Ну що ж, тепер запрошую вас на кухню і спочатку, що я роблю, вирішила поділити м'ясо, купили ми для Крістянка філе з індика і купили для себе лопатку 2 кілограми, вирішила я це все м'ясо поділити на кусочки, м'ясо Крістянка я розкладаю на порції в такі звичайні мішочки і заморожую, а лопатку вже розрізаю на зручні частинки, щоб можна було в машинці їх перемолоти. Лопатку добре промиваю, відрізаю все, що ми не будемо їсти, якісь кісточки можуть попадатись і так далі. Все це я відрізаю і тоді вже ділю її на зручні частинки, щоб можна було перемолоти в машинці. В загальному лопатку ми купляємо для того, щоб перемолоти на фарш. Можна також використовувати і для інших блюд, але в загальному на фарш ми ось купляємо лише лопатку, тому що вона не суха і не жирна. В загальному таке середнє м'ясо, яке можна ось перемолоти. Лопатки у мене тут десь 2,5 навіть кілограми, поділю я на 2 пакетика і заморожу в пакетах. Вже буде готовий фарш, смелений в морозилці, пізніше можна буде розморозити і щось приготувати. І після того, як я вже навела порядок з м'ясом, переходимо готувати нам обід. Сьогодні на обід буду готувати такий осінній супчик з гарбузом, дуже смачний. Також посмажу кабачки, котлети, зготую булгур. Робила ще салатик. Салат у мене складався з помідорів, з пекінської капусти і перця болгарського червоного, але я вже не знімала на камеру. Такий дуже простий і легкий салатик. Суп буду готувати в мультиварці скороварці, так як гарбуз у мене маленький. Все поміститься в мультиварку-скороварку, тому вирішила готувати тут. Розтоплюю я вершкове масло, взяла такий добрий кусочок і викладаю туди цибульку і чесничок. Додаю приправи, це сіль, перець, приправа карі і кориця. Перемішую і смажу до золотистого кольору. Не потрібно дуже дрібнити, тому що пізніше ми будемо все одно це все блендувати, тому я не дуже переймаюся, якщо там щось порізано грубими кусочками. Очищаю гарбуз, зручно мені всерединку очищати ложкою, можна очищати також ложкою для морозива, але звичайною ложкою мені якось зручніше. І звичайно знімаю шкірку з нього. Нарізаю на такий великий кубик, як я вже казала, будемо блендувати, тим більше, якщо він готується, буде м'яким, тому неважливо, якими там кубиками його положити, головне, щоб трошки подрібнити. І коли вже посмажилась цибулька, це все додаємо гарбуз, ламаємо водою, закриваю я мультиварку і суп в мене буде готуватись 12 хвилин. Далі займаюся кабачками, нарізаю їх кільцями і буду смажити. Вже взбила я яйця, також до яєць ще додам зелень. Кабачки перемішую з сіллю і перцем і буду, звичайно, смажити в муку, в яйце і на сковорідки. Буду смажити на двох сковорідках, щоб було швидше. Якщо я бачу, що в мене щось не поміщається на одну сковорідку, я завжди ще одну візьму. Так для мене є зручніше і швидше, краще помити на ту одну сковорідку більше, ніж чекати там тих 5 хвилин чи 10 хвилин, коли це все посмажиться, в залежності від блюда. Так? Якщо, наприклад, курку смажиш чи свинину, звичайно, що це ось свинина потребує більше часу, тому краще взяти на одну сковорідку більше і пізніше її помити там за 2 хвилини, ніж чекати, коли ця свинина підсмажиться на одній сковорідці. Для того, щоб собі облегшити роботу, я просто використовую більше посуду. І ось тут у мене вже приготувався суп. Зараз я його збиваю блендером. Вирішила ще додати трошки води до цього супу, щоб він був таким рівчим. Взагалі-то суп-пюре можна було води і не додавати, але це вже в кожного на свій смак. Ось, можна одразу попробувати, якщо потрібно додати якісь приправи, можна їх також додати. Додаємо вершки і ще я включаю в мультиварці скороварці програму жарка, тобто смаження. Так, і воно в мене ще покипає так 2-3 хвилинки і виключаю. Суп готовий.
За камерою я ще посушила сухарики. Так смачніше виходить суп, якщо посипати їх сухариками. Можна ці сухарики ще потерти чесничком або перетиснути чесник через чеснокодавку і просто перемішати сухариками. Але я чесноку не додавала. Звичайні сухарики в мене були також дуже смачно. Далі поставила готувати булгур. Дуже мені подобається каша булгур, навіть більше, ніж рис. Дуже її полюбила. І смажу котлети. Пар звичайний, думаю, що кожен вас зробить. Звичайні класичні котлети. Хліб замочую в молоті, додаю сіль, перець, часник, цибульку і замішую фарш. І готую котлети. І далі, що мені ще залишилось сьогодні, так це зробити порядок з буряками і з моркою. Вчора викопала я буряки і морку, це вже було ввечері, поки я це все помила. Так, було багато часу, потрібно було, щоб перемити це все, тому що в землі, в болоті. Ось тому вчора я вже не готувала, а сьогодні вирішила приготувати. Вийшло в мене 3 каструльки усіх буряків. Більші буряки я готую, вони будуть в мене заморожуватись, а менші бурячки вже відложила. Можна собі буде приготувати якісь блюда, якісь трави, крестянкові щось приготувати. Тобто такі зовсім маленькі я вже відклала для себе, а такі більшенькі вже будемо ми заморожувати. Буряки я не очищаю, готую їх одразу в шкірці, ось так як вони є, а потім, коли вже зготуються, я їх очищаю і промиваю. Викладаю на рознос, викладаю ці буряки, щоб вони не лежали так один до одного, щоб можна було пізніше їх легко один від другого відлучити. І також перекладаю харчовою плівкою, знову викладаю ряд буряків, перекладаю знову плівкою, знову їх викладаю. Тобто на один піднос, можна на 2, на 3, хто скільки вже хоче. І коли вони трошки перемерзнуть, я вже перекладаю в пакети зіб за сіпкою. Дуже мені зручно, коли буряки ось так заморожені, вони вже приготовлені, потім можна просто розморожити, чи зготувати борщ, чи салат. Ну, в загальному вони для всього підійдуть, тому що немає ніяких приправ, тобто чисті натуральні буряки, розморожуєш і вже робиш, готуєш то, що ти собі задумав. І тут вони у мене вже якийсь час підморозились в морозилці, і я їх перекладаю в ці пакети. Ось ці пакети я купувала в Ікея. Дуже вони якісні, подобаються мені. Використовувала також в минулому році. І ті пакети, які хороші, добрі, не потерті, я їх помила просто і використовую і в цьому році. Ну, а ті, що знищились, то, звичайно, їх вже викинула. З буряками вже навела порядок. Ось тільки у мене було моркви, також була і велика, і маленька морква. Я її перебрала, маленьку моркву залишила готувати супи, також для крестянки і так далі, для інших блюд. А більшу моркву я перемолола на середній терці через машинку і нарізала звичайним способом, як до супів. Заморозити морку в цих двох видах мені достатньо. Потерту морку можна додавати також до супів, смажити, соуси готувати, а нарізану цими колечками також можна і до супів, рагу і так далі. Ну, різні блюда також можна готувати. Ну, і всю морку перекладаю я також в ті пакетики зіб за сіпкою. Випускаю повітря, закриваю їх. Також потрібно розрівняти, щоб пакетики були рівними, не було горбів. І тоді, коли вони вже такі рівненькі, можна їх заморожувати. Цього року в мене був якийсь більший урожай моркви і буряків. Минулому році я стільки не мала, я купляла. Але в цьому році, якщо б були акції також на морку, на буряки, навіть буряки, можливо, не потрібно, але на морку, тому що її йде багато, так використовується в різні блюда. В загальному і крестянок любить морку, навіть сиру їсти, тому я би ще купила, напевно, і заморозила. Ось тільки моркви у мене вийшло з мого городу заморозити, і також було багато моркви ще такою маленькою зовсім, яку просто не вартувало вже чистити і заморожувати, все одно потрібно використовувати в якісь блюда, які я готую. Моє відео підійшло до кінця, дякую всім, хто його додивився до кінця, дякую вам за ваш час, який ви сьогодні провели в компанії разом зі мною, надіюсь, вам сподобалось, не забудьте поставити лайк і підписатись на канал, мені буде дуже приємно. Дякую вам наперед, бажаю вам здоров'я і хорошого настрою, і до зустрічі в наступних відео. Па-па!